Про Максима Писарука, мешканця села Нова Гребля Волочиського району, важко пораненого під Мар'їнкою у серпні 2015 року, чула давно. Але навіть не гадала, що колись зможу зустрітися з людиною, яка вижила всупереч усім канонам медицини. Адже ніхто з лікарів, хто бачив Максима одразу після поранення, не давав йому жодного шансу на життя. Це було 6 годин ранку. Так. Це був ранок, він пішов провірити пост і побачив, що танки на них їдуть. Ще завжди він говорив, що завжди 2 танка було, а то вже було 4 танка. Він ще зняв на телефон, передав по рації, що вороги йдуть, і не почув, вітер не був в його сторону, він не почув хлопка, тільки вже як поранено було, його забрали в госпіталь в Курахово, а там подивилися, що він такий, що таке важке поранення, несумісне з життям. І не хотіли відправляти його в Дніпропетровськ. Хлопці із санроти, коли приїжджали в гості, то розповідали про Максима Писарчука таку дуже дивну історію. Я до цього часу не можу збагнути, як же ж воно так все сталося. І в той же час думаю, як Бог береже нас на продовження життя, коли це потрібно. І ось, коли сталося після бою під Мар'янкою, коли був важко поранений Максим, тоді не могли прорватися із швидкої допомоги хлопці. І ось прорвалися, одна швидка допомога тільки прийшла, але 200-х і 300-х було немало. І ось, ну так як завжди, медики, знаючи про ту важку дорогу і під обстрілами, про той такий непростий час, хлопці, звичайно, вибирають з 300-х ті, що дають ще надію на життя. Це страшно думати тут, коли мир, коли спокій, але зовсім по-іншому там бачиться. І хлопці передають емоції, розказують, як воно є насправді, і як мало місця в швидкій допомозі. І кожне місце вирішує долю людини, як часто це буває. І ось, коли вони підійшли до Максима, ну, звичайно, вони не знали, хто і що, але коли вони підійшли до пораненого бійця, вони побачили пульсуючу кров і навіть мозок. Все це відкрито на частині голови було. І все залято кров'ю, не бачили обличчя, болото перемішалося із кров'ю, і одяг в крові, і руки, і невідомо, чи він живий, чи не живий, але тільки бачили оці викиди крові. І вони махнули рукою і кажуть, ну це не живий, це вже на нього надії немає, пішли далі. Коли вони пішли далі, був дуже важкий на той час боєць поранений, вони його поки там на носілки, поки його тягнули до швидкої допомоги, то дивом здивувалися. Прийшли, принесли важко пораненого бійця, побачили, що той окровавлений чоловік, не знаючи хто він і що, він приповз до швидкої допомоги. Вони жахнулись і не повірили своїм очам, невже це може бути. Але потім, коли вони там поки грузили важко пораненого, потім знову взяли важко пораненого і вже бачать, що місця нема в швидкій допомозі. І тут відкривають очі, вже виходять ззаду, виходять тут, сюди, допереду, до швидкої допомоги, то цей чоловік рукою сперся на оце першу ступню, так би мовити, в швидку допомогу. І лікар сказав, берем. Другий сказав, як же ж, куди ж ми його візьмемо? Ті лежать, немає місця. Куди ж я його візьму? В нього немає половина голови, немає черепа. Череп залишився на полі, частина черепа лишилась в полі. Він весь укривавлений, вся машина буде в крові. Я його просто не довезу. Але водій каже, ну він же ж так хоче жити. Берем. І цей лікар... сам не вірячи в те, що може бути диво, що цю людину можуть довести і що він буде далі жити, все одно взяв. Так що здолати все і здолали таке. Привезли його в лікарню вже в Дніпропетровську, лікарню імені Мечникова. І там теж лікарі не бралися його лікувати. Але так сталося, що там такий є, я кажу, нейрохірург вищої категорії Кирпа Ігор
Юрович, і Ботіков Вадим Володимирович. Це лікарі, які від нього не відходили. Ми як побачили його в реанімації в Дніпропетровську, ми ранком вже були в Дніпропетровську, то це чоловік взагалі не міг нічого сказати. А що було? Це було такого криваво-чорно, вмісто голови шар такий. І тільки кусочок, прорізь одного ока було, і все. Ми його впізнали тільки, в нього нога була зломана, операцію робили. То тільки по тому шрамові ми його впізнали. І його привезли в Дніпропетровськ в комі першої степені, так мені лікар сказав. В прийомному покої, як привезли його вже в Дніпропетровськ, то Кирпа Ігор Юрійович, вони приймають їх, я бачила, як приймають солдат з бою, що привозили. Він говорить, я його раз обстежив. Ну, немає сенсу рятувати, втрачати час, бо може когось за той час можна когось другого врятувати, що ми, бо він не може вижити. Пішов, потім прийшов, вернувся, каже, я ще раз подивився, ну, заспокойте свою совість, що не надав допомогу. І відійшов, бо немає. Але я кажу, далеко не відійшов. Щось мене просто потягнуло, щоб я, ну як такий молодий пацан, ну молодий. І сказав на операцію його. Так. Так, перша операція була 4 години. Завезли в палату, вроді якби все добре, потім якісь ускладнення почались. Вони знов його забрали в операційну, вже й вони його не оставляли помирати. Друга операція йшла 6 годин, навіть більше, як 6 годин. І вдалося їм, вони врятували мені сина, Маші чоловіка, дітям батька. Це дуже тяжко, це... але слава Богу, він живий, він вижив, він так карабкався. Я на другий день той лікар нам сказав, що нічого не говоріть, тільки просто тихенько постійте в реанімації. Пустили нас до нього. Чоловік взяв його за одну руку, я говорю, Максим, папа тебе за руку тримає. Він зразу зжав його руку, ніби відчув. Через сутки він почав самостійно дихати. А на четвертий день він відкрив очі. Такий, ніхто з лікарів не вірив, що нам доктор Орлов, там професор Орлов, питався, який він у вас. Я кажу, ну нормальний, простий сільський хлопець. Каже, я такого здорового організму ще не бачив. І в Києві Болюх Сергій Андрійович робив йому операцію, ставили пластину. То він вже вивезли з операційної, і він вже в ліфті зняв маску і прийшов в себе. І каже, ну як же так, ну така тяжка операція, майже 5 годин йшла операція, бо він все... І вставав сам, і сам, і все. Він... Ніхто не вірив, що він зможе ходити. Нам дуже багато допомагали волонтери, дуже багато. Я, на жаль, не знаю фамілію, я знаю Оксана, я знаю Наташа. В Києві нам Лена Лисенко. Ми були в Києві, доктор взагалі вже після операції, після того всього, я кажу, як я можу вас віддячити, допустимо, до того лікаря. А він обняв мені і сказав, мама, спасибо вам за сина. Така вдяка. А в Хмільнику, як його привезли вже на реабілітацію, сказала, що я тут за кожним таким ходити не буду. Понимаєте? Максим згадує і зовсім шокуючі випадки, коли в реанімації його, прив'язаного до ліжка, били по голові. Він згадує, він от говорив, вже потім почав говорити, він згадує, каже, що я туди поїду, там та, що показує підлогу мила, вона мене приходила і била в голову. В реанімації? В реанімації. За що вона його била? Таке відношення. Бо прив'язаний і ворушився, в реанімації прив'язаний. Що? Прив'язаний. А, прив'язаний. В реанімації був прив'язаний. Всіх прив'язують, щоб не ворушився. Ту сторону дали? Порадину сторону. Ні, другу.
Сильно била? І що за відношення в людей, чого в обласній лікарні для учасників АТО ліки за повну ціну? Держава за те не відповідає і ніхто не допомагає. Чого в Волочиській лікарні ліки є для учасників АТО наполовину? Їздили, треба було йому шви познімати. Позвонив лікар в поліклініку, зняли шви безплатно, без очереді, без ніякого, без нічого. Тут ще якесь хороше відношення. Чого Хмельницький до такої степені докотився тут? Але були й зворушливі випадки, коли плакали усі – від його рідних до медперсоналу. Ми були в Дніпропетровську, приїжджали його солдати з його того відділення. Зайшло таких чотири. Один найстарший, то він показує, що старший. Батя, вони на нього говорили, йому 54 роки, він з ними воював. Він за сина пішов воювати. Вони принесли мені, я навіть не бачила, троянди такі світло-світло салатового кольору, таких я не бачила. Поки троянд, і всі четверо солдат, всі стали перед ним на коліна, і всі дякували йому за те, що він їх спас. А як те, спас? А він відправив всіх в бліндаж і сказав, що ви хлопці. Це коли він побачив танки, да? Так, да. Він, що я сам буду. І він, поки передавав по рації, знімав на, ну, почали стріляти. І так сталося, що він. Ну, він весь удар прийняв на себе, а всі хлопці лишилися живі, лишилися в бліндажу. Там і лікарі плакали, і медсестри, і в палаті нас було 5 чоловік, а там 5 коїк. Це така була, ну, дуже душевна, дуже така сцена, що... З того світу Максима витягували усі – медики, волонтери, односельчани і просто небайдужі люди. Він майже повністю відновився і вже знову збирався на фронт, як рік тому п'яний мотоцикліст збив його. У поліції, за словами матері Максима, справою займатися не захотіли. От, якби казали правоохоронці, Максим чи його рідні зняли наїзд на відео. А сам винуватець аварії не те, що не допоміг Максиму коштами на лікування, навіть жодного разу не відвідав його. Нині, незважаючи на хворобу, Максим не сидить без діла. Він намагається допомагати рідним по господарству, на жаль, лише однією рукою, оскільки після аварії права в нього паралізована. А ще керує ремонтом у новій, подарованій йому хаті. Депутат районної ради Зозуля Сергій Володимирович купив нам будинок. Зараз робимо там ремонт. Хлопці роблять, Максим ходить, допомагає, контролює, бо багато чого сам не може зробити. Але старається все, що може робить. Косить. І косить, і копає, і гортає, прибирає, і штукатурить. І підшпакльовує одною рукою. Хто ваш папа? Скажіть, хто? Максим. Максим, а ще хто він? Герой. А вам тоді боляче було? Чи... Ні. Це вже шок, напевно, больовий був. Ні. Так? А ви згадуєте хлопців, які з вами воювали? Так. Так. Пам'ятаєте всіх? Всіх пам'ятаєте? Так. А хоч по імені когось можете назвати? Ну, то. Хто? Дід. До, о, о. Дід, це ваш друг. Ага. Це, о. Максим, а про що ви думали, коли ви в такому стані встали і йшли до машини? От ви при свідомості були, ви про щось думали, що ви просто це якийсь тваринний такий от був стан, що рятувати життя? Ну. Просто жити хотів. Про що ви думали? Стріляти ще, воювати. Ну. Ще хотіли воювати? Так.